ІДІЛ обрав нового лідера замість ліквідованого Аль-Багдаді. Ним став Абу Ібрахім Аль-Хашімі Аль-Курайші. Його неабияк цінують серед ісламістів, і він запевняє, що є родичем пророка Мухаммеда. Нагадаю, 27 жовтня Дональд Трамп заявив про знищення очільника ісламської держави Абу Бакра Аль-Багдаді під час рейду США в сирійському Ідлібі. В ІДІЛі пообіцяли помститися Сполученим Штатам за смерть свого лідера.